На Прикарпатті вщент згоріла дерев'яна церква, збудована у 1884 році. Храм Пресвятої Деви Марії в селі Новоселиця спалахнув напередодні ввечері. Полум'я одразу охопило всю площу культової споруди. Пожежу вогнеборці намагалися приборкати протягом 3 годин. За повідомленням обласного управління ДСНС, жертв і постраждалих немає. За попередньою версією, пожежу могло спровокувати коротке замикання. Як бачите, сьогодні у нас велика біда. Згоріла наша церква трьохкупольна. Спасти, напевно, було неможливо. Дякую пожежникам, що спрацювали, не допустили, що вогонь перекинувся на будинки, оскільки будинки були недалеко.